вітаю вас, шановні друзі, на телеканалі «Київ». Ми розпочинаємо нашу передачу «Депутатська приймальня». Мене звати Сергій Дойко, я радий вас всіх бачити. Шановні друзі, одразу нагадаю, це прямий ефір 223-09-71. Я очікую, як і завжди, на вашу активну участь у нашій бесіді. Долучайтеся, висловлюйте свою точку зору, висловлюйте свою позицію. Ми вже, бачите, починаємо поступово підсумовувати рік, що минає, яким він був для столиці України, як столиця провела цей рік. Ну і, зрозуміла річ, деякі плани на рік наступний, тобто які обриси вимальовуються в тій чи іншій царині, в тому чи іншому напрямку. Ну, власне, нашим гостем, пане Валерію, проходьте, будь ласка, ну, ви вже тут, тому я ж тут, якби... Дякую. Да, самі розумієте, доброго дня. Валерій Гуманенко, депутат Київської міської ради, він є членом депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», членом постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Пане Валерію, про ЖКГ, про ПЕК, зрозуміло, це ваша головна, так би мовити, лінія, але і питання життєдіяльності столиці, і роботи Київської міської ради, все це з вами будемо обговорювати. Зараз з нами, мені колеги підказують, це одна з тем, яку ми так само будемо і з паном Валерієм обговорювати, і я сподіваюся, з нашими шановними глядачами, це, власне, закон про реструктуризацію застарілого житлового фонду. Тема поступово, час від часу порушується в наших різних передачах на телеканалі «Київ». І тому цей момент зараз хотілося б обговорити з директором аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександром Сергієнком. Він зараз з нами на скайп-зв'язку. Пане Олександре, доброго дня. Вас я бачу, як ви бачите, чуєте мене. Пане Олександре, ви заявили в одному з недавніх інтерв'ю, що діючий закон про реструктуризацію застарілого житлового фонду треба визнати таким, що не функціонує, не працює. А як же ж має виглядати той закон, який запрацює реально? Прошу, будь ласка. Реально треба, очевидно, встановити такі механізми законодавчі, які б заохочували людей до реновації. Тому що в законі написано, що має бути згода всіх мешканців. Це зрозуміло, що цю норму неможливо виконати. І так само неможливо, щоб за рішенням будь-якого органу, чи то Київради, чи Кабінету міністрів, раптом людей почали виселяти з житла. Таке можливо тільки в одному випадку, коли будинок визнано аварійним і тоді в цілях безпеки життя цих людей виселяють. У всіх інших випадках треба добровільна згода, і я повторюсь, що очевидно її отримати неможливо. Тому треба задіяти такі фактори, які б самих людей спонукали, стимулювали до проведення реновації. Пане Олександре, я хотів би, знаєте, який аспект з вами порушити з вашого дозволу. От якщо взяти профільний комітет нинішнього парламенту, ми, давайте, пригадаємо з вами минуле скликання, да, і минулий комітет житлово-комунального господарства, голова, перший заступник, люди, які, ну, давайте відверто скажемо, орієнтувалися в ситуації, це як мінімум. Щодо, ви ж про закон говорите, законопроект, а це прерогатива Верховної Ради України. Так от, щодо якоїсь політичної волі, знаєте, як зараз модно, да, ухвалювати подібні рішення і, найголовніше, знатися на цих всіх моментах і аспектах, наскільки профільний комітет нинішнього скликання взагалі розуміє, що таке реновація, що таке реструктуризація, що таке знесення, що таке відселення. Ну, не хотілося б відразу давати негативну оцінку, ставити двійку по п'ятибальній системі. Але, на жаль, рівень усіх комітетів цієї Верховної Ради, так би мовити, залишає бажати. Енергії дуже багато, ініціатив багато, але досвіду і особливо знань явно не вистачає. Це видно по багатьом законопроектам, зокрема і проект закону про столицю
України, місто Київ. Який відійшов на якийсь там 38-й план. Чули і цікавилися звітом київського міського голови про роботу влади, міста за рік, що минає? Звісно, я ж мені по довгу служби. Ну, це так. Як оціните? Як оціните не по довгу служби, а як дійсно експерт, який прекрасно і глибоко знається на столичних питаннях, на столичній проблематиці? Прошу, будь ласка. Ви знаєте, ну тільки сліпий може не бачити досягнень цієї владної команди на чолі з Кличком. Це парки, сквери. При Чернівецькому вкрали 25% зелених зон загального призначення. Зараз їх повертають. Відремонтували капітально 414 парків. Сама цифра вражає. Друге, дороги. 900 кілометрів капітально оновлено. Це не просто капітальний ремонт, це от та сама реновація, коли абсолютно нова дорога з новими тротуарами, з новою зливовою каналізацією. Третє, ремонти шляхопроводів. Хоч як не сварять Кличка за цей шулявський шляхопровід, що там смета перебільшена, але цей проєкт валяється, ну, іншого слова не підберу, щороку, починається з 2006 року, переходив з однієї програми соціально-економічного розвитку в другу, з одного бюджету в інший. І так тягнулося 10 років, розумієте? І лише коли там шматок відвалився штукатурки, тоді почався оцей ремонт. До цього ні Чернівецький, ні Попов, ні Омельченко не бралися за цей об'єкт. Тому, але я б інше скажу. Так. Якщо ми подивимося зовсім з іншого боку, взаємовідносини влади, владної команди і громади міста. Вони кардинально помінялися. Можна сказати, що влада повернулася обличчям до киян. Якщо раніше навіть депутати деякі не могли потрапити на засідання Київради, бо команда Чернівецького ховалася, десь проводила туалетні сесії, то тепер будь-який киянин може прийти на засідання постійної комісії і висказати своє фе. Зрозуміло. Пане Олександре, я щиро дякую. Привідкрию вам лаштунки. Деякі депутати чинного скликання так само не можуть потрапити на засідання Київради, але тут вже не з причини влади. Там різні міжфракційні, так би мовити, в них є стосунки. Там своя, як кажуть, історія. Пане Олександре, я щиро дякую вам за те, що були в нас в ефірі. Долучилися до нашої програми директор аналітичного дослідницького центру Інститут міста Олександр Сергієнко. Щойно з нами був на скайп-зв'язку. Дякуємо, пане Олександре. Ну і, власне, шановні друзі, принагідно нагадаю, 223-09-71, телефон вже працює. Давайте долучайтеся, і ми переходимо безпосередньо до обговорення усіх питань, які вже так само порушили, з Валерієм Гуманенком, депутатом Київської міської ради. Ну, дивіться, пане Валерію, ваша комісія, вона якраз житлово-комунального господарства, а тут ми зачепили, бачите, хочу далі просто лінію продовжити, про застарілий житловий фонд. Ну, так ми ж розуміємо, яка там ситуація з житлово-комунальними послугами. Отже, реконструкція, реновація чи знесення? Можна однозначно сказати, що було би ефективніше? Прошу. Ну, знесення при будь-якій реновації або оновлення житлового фонду, воно знесення буде застарілого житлового фонду. Є приклад у нас більш-менш успішного такого реалізації такого проєкту. Це «Житлоінвестбуд УКБ», це на метро Чернігівській, там, де німецькі будиночки двоповерхові були. Але сказати, що там все було гладко і легко, не скажу. Є окремі люди, з якими були конфліктні, і це я хочу звернути увагу, це двоповерхові будиночки. Тобто там людей зовсім мало. І домовлятися з людьми, які мають там власність, доволі в деяких випадках складно. Були скарги деяких людей. Одні, скажімо так, доволі швидко і з розумінням ставляться до цього процесу, отримують житло і переїжджають. Інші
або вимагають дуже багато для себе, тобто вважають, що вони останні залишились в цім будиночку, і вони можуть викрутити забудовнику руки. Або просто відмовляються, очевидно, правда? Які звикли люди. Ну, є ж люди, які звикли на конкретному місті жити, їм там не треба. Для них, це важко. Взагалі переселення, це нове житло. Більш того, там вже необхідний ремонт якийсь зробити. Хоча, знову, забудовник в даному випадку пропонував навіть зробити косметичний ремонт. Навіть косметичний ремонт. Але власність... Давайте долучимо глядача, тому що тут якраз же в нас комунікація ж має бути. Слухаємо вас уважно, говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий вечір. Добрий день, вибачте. Да. Отопление. Нам Киевэнерго в 2018 году насчитало за 2017 год, непонятно на каком основании, доплату. Киевтеплоэнерго? Теперь висят эти несколько тысяч гривен, и я даже не могу сделать перерасчет в центре коммунального сервиса на проспекте Науки 11. Они говорят, что нужно переделать ордер на квартиру, квартира не приватизирована, заключить договора и реструктуризацию долга оформить невозможно. Київтеплоенерго, да? Ви про це говорите. Київтеплоенерго, да, вам зробив такі розуміли? Київтеплоенерго. Зрозуміло. У мене є письмо з подписью Лопатіна, що це не вони, а це Київенерго, обращається в Київенерго. Ага, бачите, як воно. Дякуємо щиро. Ну, ви якраз той рік згадали, який якраз пан Валерій недаремно уточнив. Який це рік? Тому що тут якраз Київтеплоенерго ще, по-моєму, не було. Я знаю, мені відомі випадки, коли в будинку некоректне було нарахування по лічильнику. Так. І за 18-й опалювальний, 17-18 рік, у серпні були до нарахування. Так. Вони незначні були в деяких будинках, але в даному випадку завжди необхідно, скажімо, дивитися на документи, що понарахували і в якій сумі. Якщо власник, квартира наймач, хоче реструктуризацію, не може в даному випадку оформити, звернутися напряму, тому що не є власником квартири, то необхідно звернутися до власника і звернутися з заявою, щоб саме, наприклад, це якщо відомча квартира або органи місцевого самоврядування, я рекомендую через районну адміністрацію звернутися, щоб саме районна адміністрація звернулася за роз'ясненнями або передала документи на право довірене, щоб вони могли заключити угоду. В крайньому випадку можна звернутися до моєї громадської приймальні, я спробую вирішити, допомогти в цьому питанні. Я от, ви знаєте, готуючись до нашої розмови, так багато чого побачив, чого, в принципі, і не знав то. Ну, а від першої особи зараз хотів би почути відповідь. Бути керівником ОСН тривалий час – це ризиковано? Ну, все залежить від того, наскільки дієвий орган самоорганізації населення, які завдання він ставить перед собою. Я хочу сказати, що основна кількість наших ОСНів в місті, вони створились саме на проблемних питаннях. Це проблемних забудовах або якісь невирішені роками проблеми на мікрорайонах. Це в основному мікрорайонів, тому що будинкові, вони зазвичай... Будинкові комітети, їх питання, вони якраз крутяться навколо їхнього обслуговування будинку. На мікрорайонах, вуличних таких великих ОСНах там проблеми більш масштабні. Звичайно, я, наприклад, я прийшов саме як керівник ОСББ, мене запросили, як об'єднуючи якусь частину громади мікрорайона, а потім, коли я очолив, у нас були проблемні питання саме забудови озера Тельбін. І саме наш орган самоорганізації населення, він перший в місті, який виступив і в суді разом з прокуратурою, в господарському суді на стороні прокуратури, і ми вимагали якраз скасування забудови, і ми домоглися скасування забудови в 2013 році. Пане Валерію, правильно ЗМІ пишуть? Я от до цього ж підвожу, що на вас якусь кримінальну справу заводили щодо шахрайства. Це до чого воно? Шахрайства? Ви знаєте, іноді, коли мені погрожують, раніше там незаконні встановлювачі мафів або інші люди, які займаються такою не досить незаконною, сумнівною підприємницькою діяльністю. Вони завжди звинувачують, причому огульно. Я завжди звертався до них таких, казали, що, наприклад, ми, маючи якраз представники ОСНів, маючи посвідчення громадських інспекторів благоустрою і маючи право
на рівні з штатними працівниками складати протоколи про адміністративне правопорушення, ми користалися цим правом. І, звичайно, коли виникають якісь спірні питання в районі, вони звинувачують, ви збираєте там гроші з мафії. Я завжди на цих заходах казав, шановні підприємці. Пропонували з мафів? Завжди пропонують. Завжди пропонують? Завжди пропонують. Що ж я не став інспектором з питань контролю за благополуччям? Дуже небезпечно. Це жарт, звичайно. Да. От. А я скажу, часу мені ще посвідчення я його просто не забрав. Так тут особливість. Не всі громадські інспектори можуть складати, мають таке право. В законі про адміністративне правопорушення, кодекс про адміністративні правопорушення, там сказано, що саме представники органів самоорганізації населення можуть складати протоколи на рівні з штатними працівниками. Так от, я завжди казав, за кожним МАФом стоїть або працівник міліції, прокуратури, на той час міліції, прокуратури, адміністрації, або депутат. Ну, зараз трохи менше, і зараз у них звужується, там уже більш мережеві такі МАФи залишились, і цей процес трохи прозоріший став, але все одно МАФів дуже, вони дуже повільно зменшуються, їх кількість. Кожен за кожним з вас стоїть якась криша. Кажу, що вам заважає дати контрольний хабар і стаття з конфіскацією майна? Якщо такого нема, то вибачте, все це огульне, скажімо, звинувачення. І я завжди так, якщо я беру, будь ласка, дайте контрольний хабар. Пошту пораду, дружню. Да. Це заздрість. Ну, Повірте моєму досвіду. Насправді, я можу сказати, ви що... у нас глядач там долучається до дзвіночок, чув. Немає поки. 223-09-71. Будь ласка, активно долучайтеся, ставте свої запитання. Насправді, в Новій Сені навколо мене така кількість активної громади, що навіть якби я хотів взяти хабаря, мабуть, мені це не вдалося. Недаремно згадав про орган самоорганізації населення. Ваша фраза в одному з інтерв'ю. У Києві масово створюють фейкові ОСН. Це навіщо? На щастя, цей процес уповільнився, навіть практично зупинився. Так. Мета? Мета, ну я тоді в інтерв'ю якраз я і казав, що основна мета, на мій погляд, це створення органів самоорганізації населення під вибори. Під вибори. Якраз під мажоритарну систему або нашу систему виборчу саме в Києві, така, я скажімо так, псевдовідкриті списки, які з прив'язкою саме до політичних партій, політичних партій і округів. І округів, так. Так, така змішана система. Але що можна, якщо кандидат депутати буде роздавати якісь, як кажуть, гречку або якісь інші, скажімо, каврішки, то його можна зняти з виборів. Роздавали? Або притягнути. Ви роздавали, панове? Ну, я не можу це роздавати. Хоча орган самоорганізації населення... Кандидатом в депутати то орган самоорганізації населення постійно цим займається. На кожне, наприклад, 30 вересня, на День людини похилого віку, ми знову ж соціальні проекти роздаємо. Але це ми, скажімо, з громадськими організаціями. Добре, а як з міністерством співпрацюємо? Наприклад, допомогу матеріальну, да, депутата Київської міської ради з фонду депутатського, який є, 600 тисяч на рік. І як відрізнити, наприклад, хабар, да? Чи там спробу підкупити потенційного виборця? От як тут відрізнити? Ну, це я називаю такі, з одного боку, депутата, коли обирають, він має можливість і повинен мати можливість підтримати соціально незахищені версти населення, але в даному випадку на виборів це створює саме цей депутатський фонд. Він створює, звичайно, фору депутату діючому, і він ставить трохи його в більш неконкурентні тобто, умови. Тобто, якщо це в міжвиборчий період, то це, в принципі, це допомога. Це нормально. Нормально. А якщо це перед виборами, депутат... така сама допомога, ті ж самі речі роздаються, то це вже ніби хабар. І спроба підкупити. Розумієте, в даному випадку депутат виконує свої повноваження згідно закону. А перед так він не перед виборами виконує, він же ж залишається чинним депутатом. Дивіться. Тире кандидатом в депутати. Так, тире кандидатом в депутати. Да. Я думаю, що, мабуть, все ж таки логічно було хоча б за рік до виборів такі процеси обмежувати. Вважаю, що це було більш створювало більш конкурентне середовище. Але, розумієте, у нас знову ж є депутати, які практично не працюють на округах і минулі вибори з 14-го року по 15-й, там півтора року, чуть більше були минула каденція. Дуже велика кількість депутатів не пройшла, тому що вони практично не працювали. Ну, знаєте, а деякі такі до Верховної Ради пройшли, яких до цього часу, знаєте, як в тому мультфільмі, да? А багато лікарів дають мало
молока. Да. Ми, говорить, молока не віддали поки. Так цих депутатів і до виборів не бачили, і після виборів не бачать. А вони отримують гроші, і немалі, да? Тут, з наших з вами, знаєте, податків. Дуже важливо, і для нас, і для виборців розуміти повноваження депутата і їх обов'язок. Угу. Розумієте, депутати, от у нас мажоритарна система, угу, це взагалі система дуже корумпована з пропорційною. Треба, звичайно, пропорційну систему відкривати по партійних списках, щоб люди могли обирати і людину, і партію. Ну, тобто, такий симбіоз робить. Тому що виключно мажоритарна система, вона якраз дає дуже великі, скажімо, дуже великі ризики корупції, передвиборчої корупції. Тому її треба, звичайно, відмовлятися від цієї системи. А, ну, все одно, депутати якби, Верховної як Ради... Як вважаєте, якби ви не йшли до Київради під прапором Батьківщини, ви б стали б депутатом Київської міської ради? Як думаєте? В залежності від... Ну, думаю, що став би в будь-якому випадку. Від, якщо політична партія проходила б, тобто подолала 5-відсотковий бар'єр, mm-hmm, то я думаю, що на той момент, у 2015 році, я би в будь-якому випадку був. Тому що, що дає ця система? Ця система, яка нині діюча виборча система, угу, місцевих так, рад, так, вона якраз дає можливість людині не тільки отримати рейтинг політичної партії, ну, фактично людей, які, можливо, умовно цікавляться політичною діяльністю, угу, або життям політичним, а саме ті, хто мають рейтинги на місцях. Пане Валерію, і я можу сказати, якщо у нас... за великим рахунком орган, да, Київська міська рада, чи не занадто багато там політики? От ви представляєте фракцію політичної партії. Фракція, відповідно, є у Верховній Раді. От Київрада, вона просякнута політикою? Ну, я завжди виступав, щоб місцеве самоврядування в місті Києві було на, завжди ставилось в однакові умови з місцевим самоврядуванням в будь-якій області, в будь-якій селі. Тоді я повертаюся до свого питання. Тоді навіщо депутату або кандидату у Київську міську раду приналежність до політичної партії? Якщо він вирішує питання дахів, люків, під'їздів, прибудинкових територій, лічильників, Київтеплоенерго, рахунків. Навіщо йому приналежність до політичної партії? Тому що, знову, я повертаючись назад, інша система, якщо не політична партія за відкритими списками, політичні вибори по політичній, по партійній системі за відкритими списками, mm-hmm, то ми повертаємося до іншої системи, мажоритарної, яка mm-hmm наскрізь пронизана корупцією. Так. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Значить, теж інформація, яку варто обговорити і продискутувати. У Київраді, значить, така ініціатива з'явилася забезпечити багатоквартирні будинки житлові столиці технічною документацією. Це що? Я навіщо? Співавтор цього проєкту. Я знаю. Тому ж вам і адресую це запитання. Це що і навіщо, прошу? Ну, це доволі просте питання в тому сенсі, навіщо це необхідно. Uh-huh, uh-huh. Тому що у нас за часи Незалежності і навіть з Радянського Союзу багато технічної документації, технічні паспорти або креслення на будинки, вони втрачені. А втрачені uh-huh в зв'язку з тим, що реорганізовувались райони, наприклад, uh-huh, з 13 районів, 10 зробили при передачі документів. Більш того, при користуванні за такий період часу багато документів, вони втрачені. Більш того, дуже велика частина документів, вони вже не відображають реальний стан речей. Тому що десь приватизували підвали якимось чином. Я не ставлю, скажімо, зараз в те... Не ставлю, ну, в речі ще законно чи що незаконно. Що це законно, так? Да, не ставлю. Mm-hmm. Да, я вважаю, що сумнівно законність, скажімо, приватизації таких приміщень, але воно є. Деяка частина переведена квартир в нежитловий фонд. Mm-hmm. Тобто будинки трансформувались за весь цей час, за 40, за 30 років. І зараз ті технічні документації, яка була виготовлена на початку здачі будинку в експлуатацію, вона не відповідає дійсності. А що дасть ця документація? Ну, от була квартира, житловий фонд, її перевели якимось там чином дивним, да, або не дивним, в нежитловий фонд, або підвали, або дахи, там, горища. Да? Ну, от буде така документація. Що вона дасть? Така документація дасть можливість якісно і правильно
вести нарахування в цих будинках, так, наприклад, за опалення. Тому що потім візьмуть через тиждень-два, переведуть знову з нежитлового фонду в житловий. А нема процедури з нежитлового в житловий. А з житлового в нежитловий, так, є, так? Зворотньої процедури. Навіть якщо це законно або незаконно. Ну, якщо це сумнівно законно, значить, і така процедура є. Значить, сумнівно, у нас є законно. Процедура сумнівного законного переведення фонду з житлового в нежитловий. Так виходить? У нас є добудови до квартир. Добудови, знаєте, ми бачимо. Да, вони 100%, але їх спочатку проводити інвентаризацію, потім подають документи на добудову, і хоч це все ясно, це всім зрозуміло, що це незаконно, але поки це не оскаржив хтось в суді, це є законним актом, тому що воно пройшло державну реєстрацію. І питання, навіщо все ж таки ми повернемось? Да? І в даному випадку нежитлове, є різні тарифи на теплову, наприклад, на теплову енергію для житлового, нежитлового, і це буде коректний розподіл на теплову енергію для житлового і нежитлового для правильного обрахунку. Ну, це перше. Нежитловий фонд там набагато більше, да? Це... там вищі тарифи. Для... На нежитлового вище. Так, зараз вище, набагато. Не набагато, але ну, вище. Більше, так. Раніше було взагалі в три рази, в три з половиною на тепло була різниця для житлового, нежитлового. Зараз ця різниця буквально 10-15-20%. Це перше. Так. По-друге, зараз створюється ОСББ багато. Угу. Ну, не скажу, можна сказати масово. Достатньо багато створюється, люди розуміють, що треба брати відповідальність за свій будинок. Створюють ОСББ, їм треба передавати документацію, яка коректна, яка відображає те, що зараз з цим будинком, в якому він стане. Так. Це друга. І третє, не сьогодні-завтра, заступив в силу все ж таки закон 417, де орган місцевого самоврядування повинен на конкурсній основі визначити управителя будь-якого будинку, якщо мешканці самі його не визначили. При цій складнощі, цих складнощах керуючих компаній, у керуючих компаній підняти тариф до економічно обґрунтовано, вони завтра відмовляться самі від цього. Більш того, є зараз вже приклади і неподинокі, коли комерційні ЖЕКи просто відмовляються від обслуговування будинків. Вони скажуть, все, ми залишаємось такої-то дати, ми залишаємо обслуговування будинок, і тому що, там, що хочете, люди так? не сплачують борги, а оскільки тариф, він ледь покриває всі видатки, звичайно, ніхто собі в збиток обслуговувати не буде. Якщо людям це не потрібно, то ніхто з сторони їм гроші не принесе. До речі, тарифи-борги, ви сказали, що по столиці, як ви, а ви маєте це знати, з платою за житлово-комунальні послуги? Яка зараз ситуація? Вона знизилась в цьому році і значно. Якщо раніше, наприклад, ну, останнє нас основне – це тепло, все ж таки цікавить, тому що тепло від того, як розраховується, залежить все місто. Не окремий будинок, а все місто. То якщо минулого року десь 92% було розрахування, то зараз воно десь до 86-80%. З чим пов'язуєте? Все ж таки економічна ситуація не сприяє. Не сприяє. Більш того, в якомусь сенсі відсутність відповідальності, мабуть, теж не сприяє фінансовій дисципліні. Гривня зміцнюється, а ціни залишаються, а навіть ще й збільшуються на деякі товари або послуги. Ну, тут треба конкретно... рівень національний, да. Ви знаєте, да, реакцію пана Данилишина, да, на ці всі дії Національного банку, да? Ну, щось тут нечисто. Ну, вам не здається? Дуже нечисто. За умови, що у нас величезний зовнішній борг, мається на увазі внутрішнього займу, так, який в гривнях. Угу. А всім відомо, є статистика і є інформація Національного банку, що ці запозичення були із-за кордону заведені як іноземною валютою, угу, переведені тут у гривню. Звичайно, переведені вони були у гривню по курсу тоді, що 28-28, а зараз він знижується, і, звичайно, на цій різниці курсу, і якраз підходить час сплати тих облігацій внутрішнього займу. Так. І, звичайно, можна, окрім того відсотку, який заробили, можна ще на курсі 10-15% заробити, а це ж на рівному місці надприбутки. Дивіться, інформація класна така. Столичні підземці декомунізували 7 станцій. Ну, ви розумієте, там десь серп і молот ще там залишав. Ну, це я так образно. У вас на окрузі і взагалі от по столиці, як оцінюєте ці всі напрямки, да, і спроби, і кроки щодо декомунізації?
От ще інформація є, що Інститут національної пам'яті виграв апеляцію за проспекти Бандери і Шухевича у столиці. Ми, наскільки я не помиляюся, свого часу, в тому числі і з вами, обговорювали в цій студії це питання. І я вам скажу відверто, дуже неоднозначні були ставлення наших глядачів до взагалі... Комусь взагалі Ватутін подобається і хоче, щоб так залишалося. А хтось говорить, ні, давайте вже полишимо з минулими, давайте, ну от принаймні так глянемо на питання. Як у вас на окрузі, як в столиці, як ставляться до цього ваші виборці і взагалі кияни, прошу. Що ну, да й ви особисто так. На щастя, на Березняках, так, де на моєму окрузі, так, нас не зачепило це. Mm-hmm. Всі вулиці, які у нас залишилися, проспекти, вони залишились, тому що вони мають назву або українських видатних осіб, та, Амвросія Бучмиця, львівський наш актор, да, той самий проспект Павла Тичини, це видатні особи саме українські, і там Березняківська, Дніпровська набережна не зачепила. А от на Русанівській, на Лівобережці, Бульва, там Давид, є. Давидова, ну, там досі, знаєте, речі, досі люди в маршрутках, я іноді, все ж таки, не часто, але іноді я їздю маршруткою до метро. Угу. Люди, звичайно, саме в маршрутці по старій назві називають там або Давидова, або там Акіпної. Тобто, ну, так, називають. Так. Звичайно, скажімо, орієнтуватися, бо дуже важко, якщо багато років в тебе в голові це в свідомості саме відображалась ця назва. Угу. Справа в тому, що таких постаті, наприклад, як Шухевич, Бандера, Ватутін, тут необхідно все ж таки звертати увагу на історичну правду. Ми повинні розуміти, що багато років нам історичної правди не доносили. Більш того, її спотворювали настільки, що да, на сьогоднішній день багато все неоднозначно. І я хотів би, і колись я теж сперечався, ми обговорювали, давав інтерв'ю я сам, я сказав, що необхідно відкривати самі архіви і давати оцінку, історично вже нейтральну оцінку діям кожної з цієї постаті. От ми нещодавно перейменували в Гузара, да, так, проспект, фактично людини, яка ніякого відношення до Києва не мала. І я вважаю, що це абсолютно нормально, що ми перейменували да, космонавта да, Комарова, да, який взагалі ніякого відношення до Києва не мав. Да, це видатна особа, але я вважаю, що все ж таки Гузар зробив для України набагато більше. І цей проспект має право носити назву такої особи. Я свого часу мав честь з ним записати одне інтерв'ю, давно було, але така енергетика, яка від нього йшла, це словами пояснити важко, звичайно. Тобто є такі люди, які, ну як сказати, продовжувати просто сенсу немає далі про цих людей говорити. Вони самі собою, ну, являють... У мене колега глиби просто. Олександр, ну, як Березніка, у нього якраз округ на Ватутіна виходить. Да, його штурмують, і, особливо старше покоління, його штурмують приймальню, він не підтримує, тому що його виборці саме займають таку позицію, mm-hmm, більшість. Але, ну, треба все ж таки історичну правду доносити, і треба... Щоб люди тверезо дивились, наскільки ця постать внесла, скажімо, свій вклад в розбудову України і міста. 223-09-71, шановні, долучайтеся до дискусії. Малувато один дзвіночок, просто малувато. Будь ласка, долучайтеся. Далі йдемо. Київський міський голова запропонував побудувати біля Києва сміттєпереробні заводи. Давайте про це поговоримо, тому що тема... Сміття тільки, от знаєте, як закидаєш тему сміття зразу, там не треба, а чому в нас, а чому там, а чому сям. Що думаєте з цього приводу? Навколо Києва. І де саме? Ну, я хотів би мешканці кажуть... Навіть в Києві. Ну, в Києві. Фактично. Або ну, на окраїні, це не в центрі, звичайно. Ну, звичайно, так. Да. Ну, я взагалі, оскільки я багато зараз, за останні роки, в декілька відряджень був в різних країнах. Угу. І якраз ми вивчаємо досвід всіх країн, де як реалізуються сміттєспалювальні, сміттєпереробні так, заводи. Так, так. Все ж таки я прихильник будівництва сміттєспалювального заводу в першу чергу.
Ну, він у нас є. Це завод «Енергія». Так. Більш того, ми були в Празі, так, де там такий самий завод «Близнюк», але який вже двічі пройшов модернізацію. Він збільшив потужності. Екологічно він взагалі на порядок вище нашого. І я розумію, коли наші мешканці, кияни, вони виступають проти будівництва таких заводів сміттєспалювальних. Але це найбільш екологічний вид утилізації. Більш того, європейські, скажімо, стандарти, вони зараз взагалі приводять до того, що необхідно саме спалювати сміття і спалювати в тих місцях, де воно продукується. Зрозуміло, чому люди не сприймають цю ідею, тому що вони бачать приклад заводу енергії, але, вибачте, він з 87-го року побудови. І за ці роки, звичайно, ніхто його не модернізував. От я вам скажу з власного досвіду, так коли виходиш і дивишся на завод, то ця труба і оці всі, як кажуть, картини, ну, важко, знаєте, в долоні плескати і кричати, згоден, давайте в нас тут біля будинку побудуйте ще якісь такі. Абсолютно згоден. Але ж, очевидно, треба ж, ну, враховувати, що мешканців більше, сміття просто більше, тому що різних упаковок, такого іншого, його просто більше стає. Треба розуміти. І щось з цим треба робити, правда? Треба розуміти, що якщо наше сміття нам не потрібно, то воно не потрібно нікому. І будь-якому, візьміть будь-яку відстань 50-70 кілометрів від Києва, так, там скрізь доволі плотно проживають люди. І так, будь-яке село, воно вийде, так само проблема в Підгірцях, Ходосіївки, де вони двічі вже перекривали дорогу. Це так. І скажіть, будь ласка, якщо завалиться сміттям, хто буде винний? Треба вирішувати цю проблему. Сміттєпереробне виробництво, ну, заводи сміттєпереробні, вони лише частково вирішать проблему. Вони частково вторинну сировину відділяють, так, але все одно там відсоток, ну, можливо, 50, можливо, 70, ну, взагалі у нас вже відібране сміття, у нас бідне сміття, можна сказати, тому що, скажімо, елементи, які збирають і пластик, і картон, вони вже вибрали, ну, так, корисного багато. І, звичайно, там воно вже таке доволі важке для переробки, і, звичайно, це сміття буде 70 або 50%. Його треба все одно на полігонах десь утилізувати. Щоб такі, це було, щоб не було сморіду, так, його так, треба спалювати. Спалювати, ну, у мене треба зразу два запитання от просто в процесі. Але це дорого. Деякі ваші колеги по Київраді там про хімічні фільтри говорять на заводі електричні. Це хімічні говорять. Да. І електрохімічні. Вони, окей, великі. Електрохімічні. І скільки таких заводів для Києва ще потрібно? От один є, а скільки таких треба? На вашу думку. Київ продукує 1 300 000 тонн в рік сміття. Так. Завод «Енергія» спалює 260 тисяч тонн. От можете порахувати. Сміттєпереробний завод, навіть якщо побудувати, ну, мабуть, можна десь такий доволі великий, це 400-450 тисяч. Ну, знову, треба розуміти, що якщо вони відсортують 20-30, ну, 30%, беремо, я вважаю, грубо кажучи, ще 4-5 треба, да? Ну, так, якщо, ну, поділити, так? Якщо це треба плюс-мінус. Взагалі, треба приймати програму, і я вважаю, що треба будувати приблизно 3 сортировочних або сміттєпереробних заводів. І, мабуть, при таких, якщо модернізувати завод «Енергія», його можна модернізувати до 400 тисяч тонн, то можна побудувати, модернізувати його, і на якийсь певний час нам його достатньо буде. Достатньо, а потім з часом побудувати ще один. Ще один. Ще один. І я думаю, що це питання буде вирішено повністю в комплексі. Більш того, я хотів би зауважити, що, щоб люди не лякались, наші телеглядачі не лякались цього. Справа в тому, що я був у Відні. Два заводи знаходяться в центрі. А, до речі, де там Відні в центрі? Відні, прямо біля річки, міст. І там він такий, його не видно, тому що він художньо оформлений. Да. Але всі знають, що там теж труба є.
але ніякого запаху нема. Це спеціальні технології. Просто в 87-му році ці технології ще не були, не закладались в наш завод. Його модернізувати, він буде абсолютно екологічний. Тільки я ось, ми були в Берліні, ми дивились в тому числі сміттєпереробні заводи. Там теж всі в місті спалювальні заводи. Спалювальні в місті, пане, прямо де житло. Я колись давно-давно спілкувався з однією народним депутатом, однією. І вона була на Сейшелах. Казала, ділилася досвідом. Що там, звичайно, можна робити на Сейшелах, яким досвідом ділитися, це їй там відніше. Але от ви говорите, Відень, Берлін, Прага, Хельсінки. Якось оцей досвід будете застосовувати в Київраді? Так. Бо поїхати, подивитися, я не всюди був, де ви називаєте, але трошки побачив теж, але якось цей досвід застосувати в нас тут, в столиці. Розумієте? Це, очевидно, якась цільова програма має бути, правда? Під це гроші, кошти, звичайно. І я вам скажу, що можна частково за бюджетні, якщо дадуть субвенції з держави, то ми можемо побудувати ці заводи за власний рахунок. Це реально. Це кошти субвенції не з держави. Да, це не заоблачні. Єдине, що от спалювання – це доволі такий дорогий, коштовний процес, і трохи піднімати тариф на утилізацію прийдеться, але це екологічно абсолютно небезпечно. Ми в Хельсінки, знову ж там те, що я казав, ми були в інших, в Ізраїлі, ми були в Тель-Авіві, там в Анкарі. Там заводи, які є технології, які більш наближені до нашої ментальності і більш наближені до наших реалій. Є дуже високі технології. В Хельсінки дуже класний завод. Ми ось приїхали, не будемо далеко, от я приїхав буквально 4-го числа, ми прилетіли з Познані і з Кракова. Ці технології прямо зараз можна брати ту копію і переносити до нас. Так. Абсолютно. Один в один. Вони пішли по спрощені процедури, вони відділяють тільки саме необхідне, все інше спалюють. І знову ж, і в Кракові, і в Познані. Вони знаходяться в черті міста ці заводи. Більш того, у них є екологічний краківський, да, як вони, екоспалярня Краків. І там навіть ми коли ходили, там у них збоку є такі синенькі коробочки були, ми з висоти б дивились. Я кажу, а щось схоже на, кажу, на тільки пчеловодство, якісь вулики. Вони кажуть, да, це у нас екологічний такий проєкт, і там вулики, пчоли. І вони, коли ви виходили, вони давали по баночці меду, який збирають саме на цій території. Тобто кожен день моніторинг, є табло, де всі викиди повністю кожні 30 хвилин знімаються показники викидів і подається людям, тому що теж вони були проти. Дивіться, тут яка штука. Ви говорите субвенції від держави. Ви вірите в субвенції від держави? Необхідно. Про всяк випадок, столиця, вона не просто має право, вони зобов'язані надавати, тому що ми обслуговуємо достатньо серйозні проекти, які загально державного рівня. Я приводив приклад, наприклад, приводив такі, скажімо, я функції. Я звернув до колег. Я два дзвінки телефонних чув. Шановні, давайте, глядачів. Ця передача, вона заточена на те, щоб з глядачами мати дискусію. Бо пана Валерія я років з 10 знаю. Я прекрасно знаю, що він скаже далі. Глядача хочеться почути. Долучайтесь, будь ласка. Ну, шановні друзі, нас не так багато часу залишилося. Телефонуйте і будьте активними, як і завжди ви були активними. По-іншому просто логіки немає в цій розмові. Долучайтеся, будь ласка. Продовжуйте, пане Володимире. Наприклад, якщо взяти переселенців на сьогоднішній день, дуже велика кількість, вони зареєстровані офіційно і неофіційно проживають в місті Києві. Так, так. Звичайно, вони мають пільги і в садочках, і нам це складно, викликає складнощі у киян. Так. І транспорт, навантаження на транспортну інфраструктуру. Так само, якщо вони не зареєстровані, так само вони продукують сміття, за яке платять ті кияни, які зареєстровані. Ну так, пане, будемо сподіватися, тому, що на державному рівні якось, держава повинна допомагати столиці. В ситуації. Більш того, коли ми казали, чому в столиці багато політики, тому що і держава завжди хоче мати, скажімо, не керовану, більше хочеться керованню, але все ж таки прогнозовану столицю. От деякі з народних депутатів вимагають від пана Кличка і його заступників звітувати, скільки вони заробили на своїх посадах. Оце, як ви вважаєте, це є натяк на те, що
не так їм цікаво, скільки заробили. Мені, наприклад, теж цікаво, а от ті гроші доплачують, да, деяким народним депутатам, про які пишуть засоби масової інформації. Я думаю, вам цікаво, я думаю, всім колегам цікаво знати достеменно, правда, не чутками, да. А скажіть, а от такі от кроки, це теж свого роду, ну, можна розцінити як певний засіб тиску. Ну, ну, так я висловлюсь. Ну, давайте, по-перше, якщо з точки зору і закону, так, і об'єктивної реальності, так, ми всі публічні люди. Ми подаємо декларацію. Вибачте, і так само депутати, якщо вони щось вимагають, так подібне, значить вони просто некомпетентні. Міський голова подає декларацію щорічно, і можна прослідкувати, де чітко зазначено, з якої джерела вони отримали доход і так далі. Як і чим володіє. Його так само, да. І заступник, і я так само, як депутат. Але, вибачте, те, що ви сказали, що скандал був у Верховній Раді, де отримують в конвертах, ну, це... але, вибачте, це ж не декларує ніхто. Це так, це чутки. Перевірені, да, до речі. Але все одно чутки. Такі чутки повинні перевіряти правоохоронні органи. Абсолютно вірно. В нас є глядач, послухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Не дочекався. Не дочекався, глядач. Будь ласка, перетелефонуйте 223-09-71 і долучайтеся до нашої дискусії. Київрада, що там, коли ви знову будете вже збиратися? Післязавтра. Післязавтра. Післязавтра що на порядку денному бюджету? Післязавтра у нас продовження минулого пленарного засідання, там земельних питань, там в тому числі і приватні особи, які вже чекають, деякі по десятиліттями не можуть приватизувати свої земельні ділянки. От, будуть якась частина, звичайно, позачергових питань. А яка це може бути частина? Яких питань? Позачергові – це прийняття якоїсь програми або вирішення те, що, наприклад, змінилось за цей час законодавство і необхідно прийняти якийсь нормативно-правовий акт, який саме в цьому році необхідно прийняти. Наприклад, у нас була вчора виїзне засідання комісії на полігоні номер 5, якраз сміттєво. Ми розглядали питання, як реалізується рішення Київради по закриттю полігону номер 5 в Підгірцях. І як? І там якраз у нас був позачергове питання, внесення змін в програму якраз там по поводженню з тваринами безпритульними. Так. І там, да, необхідно було змінити фінансування, щоб можна було, скажімо, не тільки нашому в Бородянці притулку, а й організаціям, які займаються, ну, скажімо, громадські організації, які займаються якраз, ну, скажімо, збереженням безпритульних або збором і їх утриманням безпритульних тварин, щоб дати можливість їм закупати корми. Ну, головна тема, очевидно, буде бюджет столиці, так? Бюджет, його ті внесуть. Його, і будете обговорювати. Так, його бюджет, скоріше за все, буде затверджуватись 19 числа наступного пленарного засідання, але він уже внесений в порядок денний, його презентують. Ну, якщо брати вашу сферу, так, ваш напрямок житлово-комунальне господарство, то що скажете про проєкт бюджету? Проєкт. Ви ще за нього ж не проголосували. Ну, проєкт бюджету... В цьому напрямку, так. Ми повинні розуміти, що йде виборчий процес, виборчий рік напередодні. І, звичайно, цей бюджет трохи трансформувався в такі... Можливо, це з одного боку і правильно, тому що багато коштів направляються на ті об'єкти, які можна завершити саме в 2020 році. Можливо, це і необхідно. Хоча багато об'єктів, які люди чекають, вони фінансуються поступово, з них зняли фінансування або зменшили фінансування, і це, звичайно, відтягує їх здачу. Будемо сподіватись, що при найближчому коригуванні все ж таки бюджет почне перевиконуватись, і ми відновимо фінансування і тих об'єктів, яких... Ну, ви ж в процесі року, так, вносите зміни до бюджету або до цільових програм? Якщо є перевиконання бюджету. А скільки разів так, ну, зазвичай, ви можете переглядати? Минулого року ми 3 рази переглядали. В цьому році практично 1 раз тільки. В бік збільшення, я розумію, так? Да, збільшення. Це якщо перевиконання, ви переглядаєте і додаєте, так? Да, я можу сказати, що цей рік доволі був складний, так, тому що саме фінансування ремонтів житлового фонду був, скажімо, заблокований антимонопольним комітетом, тому що, ну, законодавство так прописано, що необхідно було, щоб наші комунальні підприємства
брали дозвіл Антимонопольного комітету. І так, багато ремонтів часу нас небагато. Не буде виконано в цьому році. Є глядач, мені підказують колеги. Давайте послухаємо, поспілкуємося. Слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий день. Алло. Слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, може моє питання не зовсім по темі, але значить, є такий в Дарниці Довгобуд. Дарницький залізнодорожний вокзал. Так. Ніхто цього питання не стосується, значить, ні мер, ні депутати. Строїли і забули. Вже років 10, як там не ведеться ніяке будівництво. Що з цим вокзалом? Скажіть, будь ласка. Шановні, одна ремарочка. У нас в передачах, принаймні ті, які я маю честь вести, в нас не буває запитань не по темі. Розумієте? Да. Там же якесь рішення було, якесь щось туди додати і якось його чи модернізувати цей вокзал, чи добудувати. Щось я таки чув десь. Прошу, будь ласка. На одному з ефірів ми обговорювали цю тему. Ну, хочу зауважити, що, по-перше, це об'єкт Укрзалізниці. Угу. Ніякого відношення до органу місцевого самоврядування він не має. І єдине, що ним, звичайно, будуть користуватись, в основному це мешканці Києва, ну і, звичайно, ті, хто будуть приїжджати. Фінансувати або почати фінансувати, або виділяти хоча б копійку з місцевого бюджету на цей об'єкт нами неможливо. Ми лише приймали рішення, звернення і писали, звертались до Кабінету міністрів, до Укрзалізниці, щоб вони розпочали і почали будувати, розбудовувати цей об'єкт. Розумієте, в 12-му році перед Євро, да, тоді ще 13-му... А Київ би потягнув би цей об'єкт, якби передача була б, наприклад, до комунальної власності? До комунальної власності? Так. А... Ну, якщо Укрзалізниці, да, це ж національний рівень. А ну, там, я думаю, не чухаються, так? Розумієте, ми не можемо навіть взяти його в себе, тому що він ніяким чином до нас не може відношення. Mm-hmm. Цей об'єкт повинен бути вбудований в систему Укрзалізниці. Ну, я розумію, що а залізничний вокзал, нас... були ж звернення Київради, да, необхідно? Передати? Ні, ну, ми хочемо, да, ми хочемо як громада, щоб вони все ж таки добудували і завершили свою реформу. Необхідно просто дивно, було... да, цей об'єкт, вокзал... Ну, там не весь, але тим не менше, належить національному рівні, а всі стріли, як кажуть, йдуть на місцеву владу. А чому там, ну, я дивлюсь інформацію, якого-то опять ну, давайте... Клафілінщика там зловили, да, на цьому вокзалі. Да. Ну, і, а закиди куди йдуть? На вас, на, ну, на КМДА, от... на мера? Ну... Звичайно, тому я і пояснюю, що насправді ми відношення маємо, ну, досить дотичне. Ну, з точки зору фінансів, ми не можемо. Нам хоча б, ви знаєте, вирішити питання нашого Довгобуду, це мосту на Троєщину і метро добудувати, і на туди, скажімо, на Заподол, да, туди теж цю, скажімо, гілку треба добудувати. Нам метро, ми внутрішні інфраструктурні об'єкти, хоча б нам їх добудувати достатньо було б непогано і якнайшвидше. Але цей об'єкт, розумієте, це комплекс був. Так. А комплекс він був тому, що... була передбачена... Тобто, задля того, щоб нам, глядачу, дати вичерпну відповідь, якщо на національному рівні не буде чухатися, то цей Дарницький вокзал так і залишиться в такому вигляді, в якому він є. А тепер я хочу сказати, чому він так залишився. Чому навіть держава не особливо його, скажімо, торпедує. Так. Перша справа, що повинно було розділити, треба було розділити правобережну і лівобережну Україну по якраз точку, де приходять потяги. Так. Тому що через мост дуже досить вузька колія. Лаконічно, бо в нас дві хвилини. Тому повинен центральний був вокзал обслуговувати більше правобережну, а цей Дарницький більше лівобережну структуру. Але ми розуміємо, що у нас лівий берег на сьогоднішній день достатньо серйозно. Це два райони двох областей. І південь, це вони фактично втратили багато потягів того напрямку. І, звичайно, після цього економічний ефект будівництва цього терміналу, я так розумію, для держави вже втратив достатньо серйозний сенс. Так відчуваю, десь півтори хвилинки до закінчення. Наступний рік, ви праві, абсолютно, він буде непростим, але цікавим. На, давайте відверто скажемо. Хвилина. Вам 30 секунд. Політика оця позначиться на життєдіяльності столиці? Вибори там, які будуть наближатися? Звичайно. Сильно позначиться? Вона вже позначилась.
Двоє виборів, які пройшли, дуже переформатували політичний простір. Ви бачите в Київраді, які почали тенденції, рухи в фракціях. Люди, які прийшли під одніми прапорами, зараз вже піднімають інші прапори в Київраді, що вважаю некоректним, тому що вони зрадили інтересам там саме тих виборців, які обирали, або той програмі політичної партії, з якої вони йшли. Ну, будемо сподіватися, що виборці у нас мудрі, а вони в нас мудрі, що ж сподіватися, да? Принаймні, вони повинні еволюціонувати і мудрішати. Я щиро дякую вам за участь в нашій передачі, щиро дякую за увагу, за активність всім нашим глядачам. Валерій Гуманенко, депутат Київської міської ради, він представляє фракцію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», був нашим гостем для вас і задоволенням, як і завжди, працював Сергій Дойко. Будьте з нами, все буде Київ.